Військовослужбовцю Андрію всього 34, а життя останні майже півроку після мінно-вибухового поранення під Соледаром просто нестерпне, каже чоловік. Ну, не можу їсти вашу говорити, не можу пити воду, я пив воду, але все витягає. Постоянно туша слина. Це поранення було від міни. 120-та міна, це в Гопі нам прилетіло, ну і так мене зачепило, це осколо. Самий бліндаж залетіло, прямо бліндаж. Ми сиділи з другом на позиції, то моєму другу взагалі голову відорвали, я пам'ятаю, а я спочатку я виключився, а потім якось щось привело мене до тями, я пішов, цих кілометрів йшов, пішов саме. Потім вже мене носив, а потім розібрала швидка. У захисника з'явився шанс на відновлення щелепи та повноцінне життя. Чоловіка безкоштовно прооперують найкращі українські лікарі на основі передового досвіду щелепно-лицевої хірургії. Операційна у клініці «Діамед» вже готова, пацієнт під наркозом. Останнє приготування перед надскладною операцією, яка тривала 9 годин. Так виглядає його дефект нижньої щелепи, так виглядає його стара пластина, яка тримає це все. Тобто він зараз на даний момент відкриває рот, але немає зубів, немає кістки, і ми це плануємо йому відновити. Наші колеги закордонні та наші змоделювали нам ось таку пластину, індивідуалізовану по комп'ютерній томографії. І ця кістка виглядає голубим, яка буде заміщена з гребня клубової кістки. Кінцевий результат буде ось такий. Буде відновлена повністю нижня щелепа, яка зростеться, буде пластина індивідуальна, і в подальшому ми встановимо йому туди імплантати і відновимо йому зуби. З навчально-практичною метою прибула фінська медична місія на Закарпаття. Лікарі консультуватимуть та ділитимуться досвідом з українськими колегами. Головна мета візиту – допомагати військовим, адже це дуже складна група пацієнтів. Вони страждають естетично, функціонально, психологічно. Даний вид травми завжди асоціюється із проблемами відкривання рота, ковтання, жування. Тому основна задача – функціонально реабілітувати пацієнтів. З приводу операції головна мета – проведення заміщення дефектів щелеп, м'яких тканин, тканинними комплексами з інших ділянок організму. Потім шляхом відновлення їх кровопостачання адаптується до обличчя. Щелепно-лицеві та пластичні хірурги університету міста Хельсінкі Йохана Снел, Карі Масімакі та Тоні Вількман у рамках місії долучилися до планування етапів реабілітації військових з дефектами та деформаціями обличчя. У результаті колаборації українських та фінських лікарів на базі клініки «Діамед» лікуватимуть двох пацієнтів, реабілітація яких планувалася понад місяць. Велика робота, так само там залучені були провідні біоінженери і вітчизняні, і закордонні. Для того, щоб змоделювати в комп'ютері ці хірургічні втручання, виготовити всі необхідні розхідні матеріали, спеціальні фіксатори для них, навігаційні шаблони хірургічні. І от сьогодні ми підходимо до реалізації цього плану, основного етапу хірургічної реабілітації. Вона продовжиться після нашого втручання. Але внаслідок цього пацієнтам з втраченими нижніми щелепами вони будуть відновлені. Лікарі працюють зараз у режимі єдиного медичного простору, каже Андрій Копчак. Заради порятунку захисників задіяні усі заклади – державні, приватні, наукові. Усі об'єднані спільною метою – забезпечити можливості лікування пацієнтів. Допомагає і міжнародна медична спільнота. Спочатку повномасштабної збройної агресії кількість пацієнтів з вогнепальними пораненнями як серед цивільного населення, так і серед військових дуже зросла. Це люди героїчні, це люди, які своїми вчинками і життям заслужили на те, щоб вони були повернуті до нормального повноцінного соціального життя. І от, власне, зараз це основна задача щелепно-лицевої пластичної хірургії. Лікування поранених, лікування до повного відновлення їх естетики, функції і психологічна і соціальна реабілітація. Інколи це дуже складна задача. Сучасна вогнепальна травма пов'язана з значним руйнуванням кісток обличчя, втратою частини м'яких тканин, втратою частини кісток. І їх відновлення, воно потребує застосування найсучасніших комп'ютерних технологій, 3D-друку, титанових конструкцій для заміщення цих дефектів і мікросудинної пластики. Подібна практика у різних куточках України має гарні результати. З огляду на потребу у таких складних операціях та реабілітації, лікарі з відповідним досвідом будуть затребувані не тільки під час воєнних дій, а ще й тривалий час після.